Незважаючи на напружену ситуацію в країні та воєнний стан, в Одесі продовжують розконсервовувати фонтани та створювати весняний настрій для одеситів та гостей міста. 20 квітня до роботи повернули одну з найяскравіших наших візитівок – фонтан в міському саду. Перед включенням фахівці обов'язково перевіряють систему фільтрації та проводять монтаж насосного обладнання. По фонтану цьому було зняття покриття захисного, було проведено монтаж обладнання насосного, також були виконані регламентні роботи, перевірка системи фільтрації і поступово ввод його в експлуатацію. Цьогоріч із 24 фонтанів в місті комунальники запустять лише 10. Фонтан в міськсаду став 9-м. Він працюватиме з 9 години ранку до 7 години вечора щоденно. Але поки що без підсвічування через комендантську годину. Наступний і останній фонтан в цьому році, роботу якого буде відновлено, це споруда на Кримському бульварі. Наближче плануємо Кримське. Як зазначив Олег Яковенко, це віддушина трохи мирного життя. Насолоджуються таким видом і відвідувачі паркової зони. Кажуть, що фонтани створюють атмосферу тепла та легкості. Сьогодні запустили фонтан у горсаду. Розкажіть про ваші враження. Чи повертає вас це до мирних часів? Українською мовою. Учора я у Ютубі прочитала, що наш мер Терехов сказав, що фонтани в Харкові цьому році включати не будуть. І тому ваш фонтан для мене як бальзам на душу. Тим паче, що в Одесі я в перший раз була, не лякайтесь, в 55-му році. У мене тут сестра живе. І я Одесу дуже люблю. Так же, як мій рідний Харків. А дві неділі назад предложил Терехов из моего района выехать. Ну, а сестра начала звонить и уезжать. Так что ваш фонтан – это такой бальзам на душу. Это продолжение жизни нашей родной Украины. Проходя просто мимо фонтана, люди испытывают положительные эмоции и отвлекаются от всего того, что им говорят по телевизору, по новостям и отсюда сыпятся. Мы очень ждали фонтанчиков, на самом деле. Да. Это очень хорошо, что руководство города приняло решение запускать фонтан. Крім того, в міськсаду розпочалися й інші роботи з облагородження території. Там проводять обрізку дерев і саджують квіти. Роблять усе, щоб місто жило, як у мирні часи. Крістіна Чорновалова, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».